Я не знаю, чи ми задумуємося над тим, що в сучасному світі жінка губить свою жіночність, губить своє начало. Треба інколи і працювати, і бути в гармонії між тим, що є зовні, і тим, що є вдома. Тобто не загубити сімейного затишку, і не загубити цієї сімейної енергетики, в той самий момент бути прогресивною, сучасною жінкою, яка буде встигати все навколо. Ми всі красиві, а ми всі приходимо з тим, що подивись, яка я тут або яка я тут. Ми звикли до шаблонів краси, які зараз побутують в соціальних мережах або нав'язані якимось зовнішнім світом маркетингу і зовнішнього вигляду. Ми всі маємо дуже напружені трапеції і затиснуту шию. От ми собі почнемо просто пальпувати себе, от покладемо руку сюди, нам буде боляче, у більшості боляче. Це є ті стреси буденні, які лягають на нас впродовж дня. Це зараз якесь таке є віяння, що йога – це більш жіноче, про витяжки і розтяжки. Ні, це не про витяжки і про розтяжки, це про рівновагу сильного і якраз гармонійного в твоєму тілі. Так, є в мене така річ, що я відчуваю, що мені добре, коли я ділюся. Я просто віддаю частину з того, що заробляю, з таких більших сум якихось, фонду, наприклад, з Янголом на плечі. Гармонія – це щастя. Це от коли ти відчуваєш, що тебе не хитає вправо-вліво, що ти не надто голосно плачеш і смієшся. Тобто в тебе така є рівновага внутрішня. Ти розумієш, що проблема, яка на тебе спіткала в житті, її треба спокійно витримати, і так само радість вона не буде вічною.